У Запоріжжі поліція розслідує вибух у гуртожитку, який забрав життя двох людей. Нагадаю, трагедія сталася в неділю ввечері. Загинув 44-річний чоловік та його колишня дружина. Усі деталі в репортажі наших кореспондентів. Вибух прогримів в пальному районі міста. Усі, хто чув, подумали, розважається молодь. Ми думали спочатку, що петарда. У нас діти постійно бігають, петарди взривають. Ну, бахнуло і все, і більше ніхто нічого не бачив. Та з'ясувалося, рвонуло в одній із квартир на першому поверсі ось цієї малосімейки. Першими на місце прибули патрульні. Перш за все, ми отримали виклик від сусідів, які почули про те, що чоловік з жінкою гучно сваряться, і про те, що жінка починає вже кричати дуже голосно. І, власне, сусіди викликали патрульну поліцію на сімейну сварку. Та коли приїхала поліція, було вже запізно. В кімнаті, де прогримів вибух, вони побачили мертву жінку та пораненого чоловіка. Надали першу допомогу і викликали швидку. Пацієнт знаходився в клінічній смерті. Проводилася сердечно-легочна реанімація, бригада інтенсивної терапії, яка не принесла успіху. Травми були несовмістимі з життям. Як з'ясувалося, загиблі колишні подружжя мають двох дітей та вже давно живуть окремо. Проте цього дня сім'ю бачили разом, кажуть сусіди. Вони з дітьми буквально днем на час дня ходили в кіно. З дітьми. Вона пішла, відвела дітей, вона з батьками живе, з дітьми на Чуйкова, недалеко. І потім прийшли, все тихо, мирно. Що це спосібствувало? За словами сусідів, загиблий був начебто порядним чоловіком. От час настало. З чоловіком спілкуєшся, не знаєш, хто він і що. Всі в напряженці. Та в поліції іншої думки. Кажуть, загиблий вже мав дві судимості. Кілька років тому навіть стріляв у дружину з пістолета, а нещодавно вийшов з тюрми за законом Савченко. І ось підірвав гранату F1. Звідки вона в нього – невідомо. Всі обставини будуть встановлені під час подальшого досудового розслідування. Наразі через безглуздий вчинок батька сиротами залишилися двоє підлітків. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя.